Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». 16 листопада в Україні відзначають День телебачення та радіомовлення. У період війни інформаційна складова набуває особливого значення. Наш медійний простір має бути захищеним від ворожих втручань, аби всі ми отримували достовірну і оперативну інформацію. Які виклики наразі стоять перед медійниками та як убезпечити свій інформаційний простір, говоримо у студії. У гостях Володимир Циганов, представник Нацради з питань телебачення та радіомовлення у Запорізькій області. Вітаю вас в нашій студії вас і вітаю вас зі святом також. Навзаєм. І хочу привітати наших працівників радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом, подякувати їм за роботу, яку вони зараз виконують. Завдяки цій роботі, незважаючи на обстріли, на бойові дії, ми маємо можливість отримувати доступ до інтернету і до зв'язку, дивитись телебачення та слухати радіо. Дуже велике вам подяка за це. Взагалом, про те, що от ми маємо таку можливість зараз, це дуже добре. Але ж працюємо всі під час війни, в особливих умовах. От як змінився наш медіапростір України і області в цілому? Що змінилось, що б ви виділили? Ну, дивіться, під час воєнного стану, коли відбулася агресія Російської Федерації і було захоплено територію, значну територію Запорізької області, тобто дуже скоротився наш обсяг мовників на окупованих територіях. Якщо раніше у нас було 24 мовника в Запорізькій області, то наразі на сьогодні залишилося 7. І всі вони мовлять із Запоріжжя. Тобто для мешканців окупованої частини Запорізької області, ну, єдине, де вони можуть переглядати українське телебачення, це за допомогою супутникових прийомних антен. Все інше їм недоступно, тому якби головна задача держави на цей час – це не лише деокупація цієї території, а ще й забезпечити поширення українського мовлення на цю територію та блокувати ті сигнали агресора, які вони зараз в тій території надсилають і подають і мешканцям окупованої території. І іноді ці сигнали доходять і до Запоріжжя. Тому це одне з головних завдань держави на цей час. Ну і що я можу сказати? У нас і в Запоріжжі відбулись зміни у мовників, тому що протягом цього часу перестали мовити декілька наших телеканалів. Тобто це ТВ5, якщо пам'ятаєте, був такий телеканал. Телеканал «Алекс», телеканал «Алекс.UA». Ну і радіо було формат у нас, мовила, Запорізьке радіо, воно наразі теж вже не працює. Ну, якщо ТВ5, вони здали ліцензію, вони вже не планують працювати, відновлювати мовлення, то інші телеканали, вони будуть по закінченню воєнного стану відновлювати своє мовлення. Тобто вони написали такий лист, і я думаю, що коли це все завершиться, ми будемо мати всі ці канали, а може ще з'являться якісь нові канали у нас. Ну, по завершенні воєнного стану це так дуже така розмита дата. Ми сподіваємося, що це скоріше відбудеться, але все ж таки поки що наразі маємо саме таку ситуацію. От ви сказали про завдання перед державою, а от перед медійниками які виклики зараз стоять? Ну, це протидія фейкам, протидія дезінформації, яка лунає з окупованої території. В першу чергу вона лунає і в соцмережах вона є. Це і телеграм-канали, які там розганяють фейки. От. Тому для медійників завдання таке, що все це обробити, осмислити і спростувати те, що є неправдою. А конкуренцію соцмережам і інтернету взагалі повинні теж зіставити добру, вміти. Це теж, мабуть, завдання таке. Дивіться, ну, зараз розглядається питання, якщо от вже діє нове законодавство у нас, і з'явилися онлайн-медіа, які повинні бути регульовані. От. Тому, можливо, до онлайн-медіа, до сайтів цих, які ми будемо регулювати, ну, вже регулюємо, додадуться і деякі соцмережі, можливо, і телеграм-канали. Не знаю, поки ще йде обговорення цього питання, тому казати про те, що завтра це буде, я не можу. Побачимо, як воно буде спостерігатися. Але те, що не регулює Національна рада,
у нас є відповідні служби, які регулюють цей простір. От якраз про новий закон про медіа хотілося поговорити. От 31 березня набрав чинності. Він започатковує реформу в галузі та правові засади діяльності медіа. Які основні зміни ви б виділили? Що зміниться з цим законом? Я хочу про позитив. Дуже багато було сказано негативного про цей закон, але я хочу про позитив, тому що дуже багато позитиву в цьому законі. По-перше, це регулювання, це не значить і не означає заборону. Це не цензура. Це не цензура. Є виписані в законі чіткі критерії, що повинні дотримуватися наші медіа. Тобто, стаття 110 та 115, оці всі шість статей, які стосуються вимог до медіа. Тому, якщо хтось там вагається, думає, що це дуже страшно, там буде там якісь наслідки там для медіа, ми не хочемо реєструватися, чи ми ще щось не хочемо. От, почитайте ці статті, це просто перелік того вимог, які повинні дотримуватися наші медіа. І все. Це якщо вони були і до закону, і залишаються? Якщо раніше ми регулювали лише телебачення, радіо і провайдерів, то зараз ми додалися ще друковані медіа до регулювання цим законом. І додалися онлайн-медіа. Тобто список, оцей перелік медіа, він розширився. Ну, я б не сказав, що повноваження там Національної ради там якісь стали там особливі. Вони, які були, такі залишилися. Тобто перелік мовників, так? Мовників, провайдерів, онлайн-медіа, він розширився. А ми як здійснювали моніторинг щодо відповідності законодавства діяльності цих медіа, так ми і продовжуємо здійснювати. Просто додалися. Ну, от ви як регулятор, от який моніторинг, на що звертаєте увагу? Ну, це, тобто, дотримання законодавства. Дотримання законодавства, закону про медіа. І в частині, от, що я вам сказав, у цій статті, ті вимоги повинні бути дотримані. Тому що якщо за недотримані ці вимоги, там є заходи реагування Національної ради. Про них теж можете сказати. От, ну, я просто скажу, що там зараз новим законом там застосовано такі заходи, як припис, штраф, ну і за рішенням суду там анулювання ліцензії. Ну, це в крайніх випадках, тому що порушення, вони ж бувають різні. Порушення є незначні, значні, є порушення грубі. Тому, коли будуть там масово йти там грубі порушення, тоді буде там розглядатися там рішенням про передачу до суду там якихось там справ, про анулювання ліцензії чи ще щось. От. Але це все, ну от, якщо хтось почитає, це, ну, там дуже складно отримати. Це потрібно спеціально от, щось не виконувати приписи Національної ради. От. Тоді вже можна розраховувати на це. А так, там лояльні вимоги, загальні вимоги, там нічого такого особливого нема. От. Ну, все ж таки, зміниш, щось має змінитися, результат якийсь має бути через те, от перелік, ну, медіа збільшиться, ну, що ще? А ще покращується, я б сказав би, теми. От якщо ви хочете, ситуація, якщо ви хочете заснувати медіа, да, то вам не потрібно в більшості випадків отримувати ліцензію. Якщо раніше було потрібно мати ліцензію і телемовникам, і радіомовникам, і провайдерам, то зараз залишилось тільки питання щодо отримання ліцензії мовникам, які використовують радіочастотний спектр. Тобто ефірним мовникам. Якщо ви хочете заснувати там медіа, яке буде там телевізійне, наприклад, так, буде мовити в кабельній мережі, чи на супутнику, наприклад, чи в онлайні там десь, то для цього потрібна лише реєстрація. Тобто це спрощує процес встановлення нових медіа. От. І воно, ну, наприклад, я вам хочу сказати, що там сплачується, там же ще фінанси є, питання фінансове. Тому що якщо за ліцензію сплачувався ліцензійний збір, і там він розраховувався окремо, це були досить великі кошти,
ну, для супутникового мовлення, для мовлення в кабельних мережах, то зараз плата за реєстрацію становить прожитковий мінімум. Тобто 2700 на цей рік. От, і ви можете вже мовити домовлятися з провайдерами, давати їм сигнали. Ну, я, наприклад, захотіла, зареєструвалася. Ви перевіряєте, чи можу я відповідати, чи не можу. Ну, якимось нормам, стандартам. Ну, ви ж прописуєте свою програмну концепцію, яку там ви плануєте там щось робити. Там. Потім ви реєструєтесь. От. І в цих документах ви там подаєте заяву, прописуєте, що ви будете там виробляти, що ви будете транслювати. Нацрада приймає рішення. У вас є там час для виходу в ефір, буде рішення записане. Ви виходите в ефір, ми перевіряємо, якщо все з тими документами, які ви подали. Відповідність документам. Відповідність документам, відповідність законодавству. Якщо це все відповідає, питань немає, мовити. Мовте, будь ласка, працюйте. Це, я ж говорю, це позитив, якого хтось не замічає, але він є, не помічає ці позитивні речі. Тому реєстрація що обов'язкова чи добровільна? Ну, це за бажанням. Ну, реєстрація добровільна, якщо лише можу для онлайн добровільна і для друкованих медіа. Всі інші суб'єкти медіа, вони повинні або мати ліцензію, або мати реєстрацію. І друковані медіа на час військово-воєнного стану, вони повинні зареєструватись. Після воєнного стану вони можуть працювати без реєстрації. Ну, це потрібно для чого? Якраз для того, щоб регулювати інформаційний простір, ну не регулювати, а убезпечити, можливо, так скажемо. Ну, давайте так. Я вам реєстрація повинна для того, щоб не лише для того, щоб вони виконували норми закону, тому що закон стосується, наприклад, онлайн-медіа, які не зареєстровані. Але контролюєте ви ті, які зареєстровані? Але ми все одно контролюємо всіх. І лише, ну, трошечки підхід інший, тому що є медіа, які зареєстровані, до них більш лояльне ставлення, там в законі прописано, там кількість приписів, там трошечки більше можна отримати перед штрафом. А до медіа, які не зареєстровані, там, якщо там 5 приписів перед штрафом, то для незареєстрованих 3 приписи. Тобто оці питання, які от надають, заохочують, напевно, медіа до реєстрації. Тим більше є ще позитив в цьому в законі. Тобто гроші, от, наприклад, бюджетні кошти, які за висвітлення своєї діяльності, там органи влади наші можуть перераховувати медіа, вони перераховувати повинні лише зареєстрованим медіа. Тобто, якщо онлайн-медіа хоче мати якісь там кошти за рахунок державного бюджету, то їм вони повинні зареєструватися і отримувати ці кошти. Інакше, ну, якби тобто ще можна. Одне таке заохочення реєструватися. Це заохочення ще реєструватися. Ну і ще є заохочення, що там ще в законі прописано, що акредитація для медіа тільки зареєстрована. Тобто, якщо на прес-конференцію президента їхати, так, то тільки... Якщо приїде до нас президент, ви поїдете на прес-конференцію, то потрібно мати акредитацію. Акредитовані будуть тільки зареєстровані медіа. Оце позитив цього. Ну, це я ще не все сказав про позитиви. Ну, я думаю, що там багато ще позитивного. От, негативу менше. Стосовно повноважень Нацради з питань телебачення і радіомовлення, зазначається, що це значно розширює цей новий закон, повноваження. От що маємо отримати в результаті? І які саме повноваження будуть у вас тепер? Дивіться, ну, я вже сказав, що повноваження не розширюються. Розширюється, ну, перелік медіа, які підпадають під дію закону. Тобто повноваження залишаються ті, які були. Тобто Нацрада регулює, Нацрада контролює. І ще я забув вам сказати про позитив, те, що в цьому законі прописані органи співрегулювання. Тобто мовники, медіа, вони своїх представників надсилають пропозиції для включення в ці органи співрегулювання своїх працівників. І за рахунок цього буде здійснюватися. Тобто рішення не тільки Нацрада приймає, ще й будуть там якісь критерії напрацьовані органами співрегулювання. А вони створюються окремо по кожній сфері медіа.
Тобто у аудіовізуальний один орган співрегулювання, онлайн інший орган співрегулювання, ну, який буде працювати, в якому будуть працівники онлайну саме задіяні. Тому що у друкованих свій, тобто ті, хто знає систему, ті, хто хочуть працювати і вдосконалювати цю систему, вони зараз триває ще подача заяв, тому я можу і вам, вашому телеканалу, побажати, надсилайте заяви, щоб ваші працівники могли війти до органів співрегулювання і якось впливати на ситуацію. Тому що те, що це і конфліктні ситуації, вони будуть розглядати, які там будуть, можливо, виникати. Це і кодекси там будуть якісь прийняті. Це, ну, кодекс мовлення, наприклад, да? От. І дуже багато документів, які будуть, і хто, вони будуть визначати, хто все ж таки відповідає онлайн-медіа, а хто не відповідає, і таке завдання там стоїть. От. Тобто, ну, багато питань і пропозиції будуть надаватися Нацради, як, що треба змінити там, де в законодавстві, де що підході там до медіа там якихось. Тобто, закон має багато позитивних речей. І реальні повноваження матимуть ці органи співрегулювання, вони, тобто вплив на ситуацію? Чітко прописані в законі ці повноваження, тому ніхто їх не забере. Тобто, як тільки створюються органи, вони починають діяти і починають вже свої документи якісь напрацьовувати. Тому от діяльність Нацради, от теж вона трошечки зміниться, за рахунок того, що не лише Нацрада буде там визначати політику. Але останнє слово за вами? Ну, останнє слово, так. Останнє слово. Але є пропозиції ринку, потрібно на них реагувати, потрібно вдосконалюватись. І закон, він такий, що може змінюватись. Сьогодні щось так, а завтра подивилися, воно не працює, чи щось іще ми не дописали. Тому я думаю, що і закон, законодавство буде змінюватись там протягом, ну, я думаю, декілька років, напевно. Тим більше, що ще не всі норми закону вступили в дію. Вони будуть поступово. Вони будуть от щось там з 1 січня, щось 31 березня наступного року вже буде в дії вступати. От. Тому побачимо. Воно все якби початок, а там далі. Але позитиву дуже багато. Ну, ви вже сказали, що регулювання – це не цензура, але все ж таки, як це ухвалювався закон, виникали питання щодо того, чи варто очікувати обмеження свободи ЗМІ. От, чи дійсно немає загроз? Немає. В цьому? Немає. Лише якщо, закону якщо дотримуватись законодавства, яке чітко прописало всі вимоги до окремих, ну, окремо для медіа, які там є, аудіовізуальне, окремо друковані, окремо там онлайн, якщо все це виконувати, ніяких питань від Нацради не буде до цього медіа. Ніяких. Наш інформаційний простір зараз дуже насичений, і як ми вже з вами говорили на початку програми, і люди дізнаються інформацію не лише з телебачення, не лише через радіо, а й від соцмереж, з різних платформ, наприклад, там так званих ломів, блогерів, так? Позначиться закон на їхній діяльності? Їх регулювати якось можна? Чи якщо вони... Це на майбутнє. На майбутнє. Питання на майбутнє. Тому що на сьогодні соціальні мережі не підпадають під дію закону. От. Як буде у майбутньому, я не знаю. Ну, побачимо. Але я хочу сказати ще раз, тому що під цей закон вони не підпадають, але відповідні органи будуть реагувати. Якщо будуть там заклики якісь до повалення конституційного ладу, або там якісь там заклики там до якихось дій. Які... Це вже до правоохоронців питання? Це вже питання для правоохоронців. Хоча в законі прописано це теж, але будемо працювати спільно. Ми по своїм санкціям, вони будуть працювати і своїми. А, до речі, от блогери, вони можуть зареєструватися медіа, так? Можуть. Угу. На свій розсуд, якщо вони бажають, якщо вони хочуть стати журналістами, наприклад. Офіційний статус. Буває так, що журналісти звільняються і стають потім блогерами. Ні, ну я маю на увазі, якщо журналістську, там... начебто, та, діяльність, та. Але не через офіційне ЗМІ. Ну, вони можуть зареєструватися, це не заборонено, вони будуть мати всі привілегії, які є, надає цей закон. Після реєстрації.
Тобто вони можуть отримувати і кошти, знову таки, на висвітлення там, діяльності бюджетні. Вони можуть бути акредитовані, тобто мати інформацію, що відбувається з перших уст, а не передруковувати те, що там хтось написав колись. Так? І безвідповідально. Тому що багато зараз публікацій в онлайні, в соцмережах, фейкових публікацій, з якими потрібно боротися. От. Але боротися потрібно, показуючи, що це дійсно фейк, і щоб люди розуміли, що... Добре, коли аргументовано спростовують фейки, тому що це неправда, просто не працює. Це не працює, так, але аргументи, вони працюють більш всього. Новий закон, він якось вплине на можливості висвітлення подій на фронтових, прифронтових територіях, щось у цій сфері? Так, так. От я хочу сказати, що і подякувати і обласній владі, і міській владі. Національна рада спільно з обласною міською владою, вашим телеканалом, згідно з новим законодавством, ви отримали тимчасовий дозвіл на мовлення на 22-му аналоговому каналу. І разом з цим вдалося заблокувати ворожий мультиплекс, який поширювався на Запоріжжі. Mm-hmm. Тобто оце закон дав уже законодавче врегулювання цього питання, щоб на тих каналах, які нам загрожують держава-агресор, mm-hmm. ми могли якось протидіяти цій загрозі і блокувати ці сигнали, ну, придумали от таким шляхом. Шляхом надання дозвілів на тимчасове мовлення для наших телеканалів. Ну, а глядачі отримали ще й можливість переглядати ваш телеканал не лише в цифровому ефірі, а ще й в аналоговому. Угу. От, і це досі, я теж гадав, що вже аналоговий ефір ніхто не дивиться, але дивляться. Дивляться, у нас дуже багато, от я був нещодавно в лікарні, дуже багато там телевізорів старого покоління, які працюють лише з аналоговим сигналом. І ваш канал був єдиний, хто там працює. Угу. Тобто люди хоч якось можуть дивитися, ну, теж не вдома навіть, там, нехай там у лікарні, в якихось там місцях загального користування. Угу. Але ще не вся база телевізорів замінена, тому аналогові сигнали ще дивляться. Зараз значна частина нашої області контролюється ворогом, і ви вже сказали, які ми маємо через це яку ситуацію, так, що у нас стало менше мовників. От про інформаційну деокупацію хотілося б поговорити. Як вона має відбуватися? Ну, перш за все, це поширення наших сигналів на цю територію. Збільшення поширення. От зараз теж завдяки цьому закону, я вже сказав про тимчасові дозвіли, але багато компаній, от радіокомпанії, вже 4 радіокомпанії, збільшили свою потужність у Запоріжжі. І найближчим часом вже вони вийдуть з потужності аж до 2 кВт. Я думаю, це до 100 кілометрів на окуповану територію. Тобто нас там чутимуть? Нас там чутимуть. Нас чутимуть і наші мешканці, і на фронтових територіях наші бійці будуть чути. І мешканці, які там проживають і в пологах, чи там от, в Токмаку, можливо, ну, я думаю, в Токмаку, можливо, і будуть. 2 кВт – це досить потужний сигнал. Я думаю, вони доб'ють до Токмака. І вже люди будуть чути наше радіо. І так будемо протидіяти в цій ворожій пропаганді. Тобто поки що так. Поки що так. А потім, коли закон буде далі входити в силу і з'являтимуться нові якісь позиції в ньому, то тоді, мабуть, і телеграм-канали всілякі, і інтернет-медіа зможуть... Це воля депутатів. Так. Як приймуть закон, зміни до закону, так воно і буде. Пане Володимире, я дуже дякую вам, що ви завітали сьогодні. Ще раз вітаю вас зі святом. І нагадаю, ми спілкувалися з Володимиром Цигановим, представником Нацради з питань телебачення та радіомовлення у Запорізькій області. На цьому все. Дбайте про свій інформаційний простір, довіряйте лише перевіреним джерелам і залишайтеся з телеканалом МТМ. Зустрінемось.